Злісне ухилення від сплати аліментів за карним кодексом України не відноситься до тяжких злочинів. Утім, платника можуть притягнути до виправних робіт, арештувати і покарати обмеженням волі. У виправних центрах Дніпропетровської області за несплату аліментів відбувають покарання 33 особи, 26 чоловіків і 7 жінок. Злісним ухиленням вважається діяння особи, направлені на ухилення від рішення суду, що призводить до заборгованості за 3 місяці. У нас навіть у місцях позбавлення волі, наприклад, в колоніях чоловіки, вже будучи засудженими, вони сплачують аліменти. Це відбувається шляхом відрахувань із їхніх заробітних плат або там за рахунок коштів родичів. Пан Олександр відбуває дворічний термін покарання у Ігринській виправній колонії номер 133. Півроку не сплачував аліменти на дитину. Каже, за сином сумує, а платити не міг, бо з роботою було складно. Ну, ізначально я платив, общався з дитином, нормально, з бувшою жінкою. Потом были проблемы с работой, это у всех бывает, экономика у нас нестабильная, и появилась задолженность. После этого жена подала в суд, пытался с ней разговаривать, как-то договариваться, телефонные номера она поменяла, мать ее телефон не дает новый, общаться с ребенком не разрешает, и сама на разговоры не идет. Я хочу с ребенком общаться, я очень скучаю за ним. Пані Світлана виховує дочку сама. Дитина народилася із ДЦП. Батько покинув сім'ю. Аліментів не платить майже 15 років. Світлана бідкається, правоохоронці ніяк не можуть знайти боржника. Помощи мені чекати ні у кого, тому що оставити її ні з ким, щоб піти і уточнити. Подали в розиск на аліменти, тому що задовженість свише 100 тисяч гривень. Я живу сама з ребенком інвалідом і з мамою. Моя мама теж інвалід. Тобто їй приходиться працювати, щоб допомагати нам купувати медикаменти, оплачувати нам більш-менш якесь лікування. Помощь би зі сторони папи не помішала. Ну, так як у нього є стара сім'я і там теж ребенок інвалід, він старається, я так розумію, туди допомагати, ніж першому ребенку. В останнє час вот він дзвонить, і його більше цікавить повістка, в анкомат приходила, не приходила, а за ребенка він навіть не спрашує. За 2017 рік тільки в Дніпропетровській області близько 65 тисяч документів про стягнення сплати аліментів потрапили до Департаменту державної виконавчої служби. Це 44,7% від загальної кількості. Державні виконавці спромоглися стягнути 406 мільйонів гривень. Тому, мабуть, увага міністра і Міністерства юстиції і у минулих роках, і у цьому році викликана саме цією категорією. Ми чекаємо про те, що після того, як державні виконавці активно почнуть використовувати ці важелі, які надані законом, то в нас, суттєво зменшиться кількість виконавчих документів, по яким боржниками будуть аліменти, б, це буде стимулювати самих платників до того, щоб не вникати до такої ситуації, при якій будуть застосовуватися такі заходи. І це кожна дитина отримує відповідно гідне умови на своє утримання. Згідно з новим законодавством, якщо борг по сплаті аліментів перевищує суму платежів за 6 місяців, неплатнику загрожує заборона на виїзд за кордон, заборона на використання зброї, в тому числі і пневматичної, заборона на полювання, заборона на водіння авто. Виняток передбачено для військових під час мобілізації та учасників АТО, якщо це є для них способом заробітку або ж авто використовується в зв'язку з інвалідністю. Володимир двічі розлучений та аліменти сплачує сумлінно. І не тому, що боїться суду і покарання. З нинішніми зарплатами, з нинішнім реальным положением тяжеловато. Ну а куда деваться? Ну это мои дети, я их люблю, я за них в ответе. Это для меня приоритетно. И ни разу у меня не возникла мысль отказаться от, ну, от этого всего. Ну, не заплатить, не дать, не помочь. Если человек ответственный, то он платит и так. Если человек безответственный, то он будет бегать годами, десятилетиями, и ни одно ужесточение закона не поможет. Крило Бережний, Максим Бодриченко, Тарас Іванов, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.